Добрий день. Мене звати Буйон Людмила Іванівна. Я завідувач відділу тропічних та субтропічних рослин, доктор біологічних наук. Зараз ми перебуваємо в оранжереї, де зібрана фондова колекція тропічних орхідних. Власне кажучи, це те зібрання, яким колекції тропічних рослин нашої установи відрізняються від оранжерейних колекцій, зібраних в інших ботанічних садах України. Фактично аналогічний за складом, за таксономічним складом, за кількісним складом колекції немає в інших ботанічних садах України. З 1999 року колекції тропічних рослин Національного ботанічного саду імені Гришка мають статус національного надбання. Цей статус присвоюється окремим наказом Кабінету міністрів України і включає об'єкти, руйнування яких або зникнення яких не може бути відновлене працею кількох поколінь. Чому для нас ця відсутність осіннього обігріву, можливості створити належні температурні умови, це є критичним. І цей час приковане цвітіння до ботсаду саме в цьому ракурсі. Потрібно сказати, що оранжерейні колекції є окрасою кожного ботанічного саду. Колекціонування і дослідження орхідей – це взагалі це і дороговартісне задоволення, але має дуже багато перспектив. Чому? Тому що орхідеї фактично всі занесені до червоних списків національних, регіональних, і вони всі мають статус рідкісних і зникаючих. Потрібно сказати, що культивування орхідей в умовах оранжереї, крім такого загальноосвітнього аспекту, має важливий науковий аспект, тому що, наприклад, дозволяє вивчати багато аспектів репродуктивної біології, тому що тут немає такого фактору, як обмеження запилювачів, немає такого фактору, як, наприклад, там личинки, які можуть знищити плоди. Ми можемо в ідеалі регулювати температурний режим і при наявності лабораторії культури інвітру ми можемо розмножувати ці рослини фактично в необмеженій кількості. Особливою характеристикою орхідних є не їх декоративність, а їх зв'язок із мікоризоутворюючими грибами. Адже відомо, що в природі орхідеї мають дуже тривалий, чому вони стали рідкісними? Вони стали рідкісними через, вони стали якби такими заручниками своєї біології, тому що дуже тривалий, буквально там до 20 років триває від потрапляння насінини в ґрунт або на якийсь інший там субстрат і до того часу, поки з'являється сіяниця. В природі для того, щоб проросла насінина, обов'язково потрібні в зародок, потрібно, щоб потрапили гіфи, мікоризоутворюючі грибів. При культивуванні в штучних умовах це неможливо, але це нівелюється застосування методу культури інвітро, тобто це насіння висівається на штучні середовища в лабораторії. У нас є така лабораторія, і це дає нам право і підстави говорити, що в Національному ботанічному саду України збереження орхідей здійснюється на кількох рівнях, на утриманні колекцій живих рослин, що є дуже вагомим аспектом, на їх розмноженні, тобто у нас є багато ювенільних особин, які можуть бути, наприклад, передані як в інші ботанічні сади, так вони можуть бути і передані для інтродукції в місця їх природного зростання, що, власне кажучи, було і зроблено в 2013 році в результаті спільного проєкту Національного ботанічного саду з Інститутом тропічної біології в Хошиміні у В'єтнамі. Потім ще вагомий такий аспект, що у нас є, крім фондової оранжереї, у нас є експозиційні оранжереї, зокрема експозиційна оранжерея Орхідаріум, де ми можемо експонувати ці рослини і показувати різноманіття тропічної флори, їхні біотичні зв'язки, пояснювати, чому вони є рідкісними в природі. І це такий дуже вагомий
вагомий аспект, тому що дає можливість робити відкритими для широкого загалу оці унікальні колекції, які накопичені в ботанічних садах, тому що сама по собі колекції, які знаходяться там за склом, за зачиненими дверима, вони не виконують тих функцій, заради яких створені ботанічні сади, тому що одна із таких важливих функцій ботанічних садів – це загальноосвітня і природоохоронна.